Слава Ісусу Христу, дорога спільнота. Ми продовжуємо проект Центру Шептицького «Знаки часу». І це вже наш 11-й етер. І сьогодні нашим гостем є волонтер і богослов, доктор біблійних наук, отець Петро Терлецький. Отже, Христос воскрес! Христос воскрес! Вітаю, пане. Вітаю. Вітаю вас, вітаю всю публіку. І сьогодні говоритимемо з отцем Петром про гнів Божий, про справедливість на війні, про те, як нам працювати з тими жахіттями, які нам відкриваються після збройної агресії Росії. Як нам, християнам, бути в тій ситуації? Як ми повинні відчувати, чи християнською чеснотою є пацифізм? Чи можуть християни з зброєю в руках захищати свою батьківщину? А чи є це парадоксом? Що говорить про це Біблія? І як нам розібратися між патріотизмом і милосердям? Чи є в цьому парадоксі, чи вони суперечать один одному? Чи тут є якийсь контраст? Отче Петре, що Біблія нам говорить про це? Пане Юрію, дякую вам за запитання і вітаю. Святе Письмо, дивіться, тут бомблять паралельні програми. Святе Письмо – книга, яка охоплює дуже велику хронологію, де, як люди віруючі, людина, тим не менше, як людина 21 століття, ми оцінюємо всю палітру, властиво, тої хронології, географічної ширини, ту палету всю. І розуміємо, що попри різні контексти, у яких знаходилося людство, спільним знаменником є оце Боже об'явлення. Це істина, яка, власне, об'єднувала би ці всі до чогось спільного, до спільного кореня. Що говорить вона, це говорить вона дуже багато, і виходячи від специфіки якогось конкретного історичного середовища, певні аспекти є більш чи менш наголошені. І властиво завданням вивчення Святого Письма, біблістики, богослов'я на загал і є те, щоб пізнати і скласти з тої множини той спільний корінь. Отже, те, що ви сказали, зараз ця тема є надзвичайно комплексна, очевидно, і включає багато окремих термінів, понять, зворотів, різних навіть уривків і ситуацій із історичних контекстів чи прямих мов Бога через уста пророків, метамова чи в особі Ісуса Христа. І терміни, наприклад, які дуже часто дискутуються, окрім гніву Божого, є кара чи штраф. Вже я довший час вчився в німецькомовному середовищі, де оцей переклад «Der Gott straft» – «штрафує», так? Воно має особливу таку конотацію. І в німецькомовному середовищі «Бог карає» – чи це правильний переклад взагалі? Отже, важливе значення грає також і занурення у автентичну філологію староєврейської мови, арамейської мови чи класичної грецької. Вже дуже часто наші переклади є ті тексти, які пройшли літературну редакцію і є достосовані до середньостатистичного читача. Я можу навести один приклад, який я хотів, якби маленький такий молитовний імпульс до нашої розмови сьогодні зацитувати. Чи можна? Так, звісно. Вивести
на екран. Ви можете бачити? Так, так, так. Ага. Отже, Псалом 94. Хвилинку. Отже, це є переклад. Оце Івана Хоменка. Я думаю, що за кількістю видань найбільш поширений переклад на даний час в українському середовищі. Текст, який, зокрема, використовується і у літургії. Отже, Новий Завіт у літургії, псалми і уривки Старого Завіту у катизмах і богослужіннях добового циклу. Псалом 94. Бог помсти Господь, Бог помсти з'явився. Піднесися у суди землі, бундючним відплату, заплату віддай. Аж доки безбожні, о Господи, аж доки безбожні втішатися будуть. Доки будуть версти говорити бундючно, доки будуть пишатись злочинці. Вони тиснуть на народ твій, о Господи, на спадок твій, вони мучать. Вдову і чужинця вбивають вони і мордують сиріт. Та й говорять, не бачить Господь і не завважить Бог Яковів. Зрозумійте це, ви нерозумні в народі, а ви убогі на розум, коли наберетеся глузду. Хіба той, що вухо щепив, він не почує. Хіба той, що око створив, він не побачить. Хіба той, що карає народи, чи він не скартає, він, що навчає людину, знання. Бог помсти. З точки зору риторики, в Святому Письмі, як в книжці, є присутні абсолютно різні літературні жанри. Псалом – це є поетика, яка губиться дуже часто, відповідна ритміка і застосування закінчень в українських перекладах. Однак одним із завдань біблійста, екзегета, є те, щоб звернути увагу на різні елементи, які вказують, власне, наголошують окремі аспекти. Отже, коли неозброєним оком, так би мовити, подивитися на вступ, на той прологос, протослогос, перше слово, перші слова цього псалма, одразу ж кидається ця сутність, атрибут Бога, Бог помсти, Господь Бог помсти з'явився. Двічі наголошене із такою специфікацією, що Господь, Яхве, є тим Господом помсти, який тим більше об'являється у цьому світі. Ми чуємо, очевидно, про цілий ряд різних злочинів, які перераховуються в такий, може, більш образний, поетичний спосіб. Однак бачимо про занедбання і утиски щодо вдови, щодо чужинців, ті, які є беззахисні. Тобто навіть в сучасних правових стосунках, в сучасній демократичному світі, бути позбавленим піклування зі сторони батьків чи дітей, чи бути чужинцем, далеко не завжди легко і просто є. Навіть в цивілізованих і високорозвинутих країнах. Дуже часто можна наштовхнутися на цілий ряд моментів бюрократії, черствості, некомпетентності, неузгодженості і так далі. Я мовчу вже про країни, де відсутній якийсь соціальний аспект. Але цей Бог помсти. Один із, коли дивитися на цей переклад, можна наражатися справді на спосіб думання і оцінки про Бога і відповідно тематику, яку ми обговорюємо, то помста як засіб такого суб'єктивного, свавільної відплати є абсолютно легітимний, оскільки Бог є сам Богом помсти. Однак, коли зануритися, власне, вже у
дослівне звучання цього тексту, наприклад, у грецькій мові, яка може більш доступна буде для, для багатьох із слухачів, зокрема, «ek dikesis». Багато з нас має, ну, переважно гуманітарії, але ще із школи. Я пам'ятаю фотографію богині в підручнику історії, богині справедливості у курсі, в рамках курсу історії середньої школи. Богиня справедливості Діке. Справедливість Діке. Ек Діке зіс, так би мовити, усправедливлення. Отже, фактично, якщо подивитись в оригінал, ми побачимо, що є тут насправді знаходиться термін, який має принципово іншу конотацію. Тобто не цілком іншу, але який є набагато більш, якби навіть, сприйнятлива, і яка настроює на цілком інший вектор думання. Ви на увазі, що той, що тут йдеться про відплату. Отже, йдеться про так, віддання того, що людина сама спричинила. Отже, усправедливлення. Помститися – це вже річ, яка є набагато інтенсивніша за своїм звучанням. І якщо у фізичному контексті, помста, власне, межує фактично із такою сліпою люттю, яка може натворити непоправимих наслідків, не рахуючись уже із якоюсь причиною. Можна за якісь, ми дискутуємо, наприклад, щодо легалізації зброї, там короткоствольної зброї, і зі сторони криміналістів, той, хто вміє обходитися зброєю, одним із таких оправданих причин, які мали би стати на перешкоді, є те, що людина в стані афекту, в приступі люті, може натворити або помсти в якомусь такому, навіть на фоні вербального протистояння, може витягнути пістолет і вбити когось. Помститись в такий спосіб, там, чи за якусь зневагу, чи за якусь маленьку бійку, це матиме незворотні наслідки. Помста – це і набагато сильніший, інтенсивніший термін. Святе письмо говорить, базується на схемі і принципі того, що людина є мірилом цієї дії. Господь дозволяє наступити результату, отже, те, що він робить, яке є абсолютно співмірне і базоване на його способі життя і його поступування. Ми бачимо тут властиво про величезний такий ухил у аморальність, занедбання соціальної справедливості, рівності і так далі, яке в результаті призводить до негативних наслідків, де Бог виступає в результаті, як ми вже перекладаємо, караючий, як той, який мстить. Так, Господь є той, який насправді стоїть і обороняє скривдженого, обороняє занедбаного і піклується, де часто справді використовує ямку, таку рила суспільство чи людина для самого ж цього зачинщика у цієї всієї неприємної історії. Отже, ще може таке уточнення. Отже, оцей термін, як ми бачимо, «ekdikesis», в даному випадку, даруйте за неточність, тобто це не був переклад оця Івана Хоменка, це переклад митрополита Ілларіона Огієнка, отже, митрополита Української автокефальної православної церкви, великого доброго знавця класичної філології, також доброго товариша і в великій мірі, можна сказати, співробітника митрополита Андрея Шептицького, який сам походив із Вінниччини, втікав, зупинився, до речі, у Львові, де нав'язав стосунки із митрополитом Шептицьким, який підтримав його, зокрема, фінансово. Отже, у містечку Винники в околиці Львова є поставлена пам'ятна митрополиту Огієнку. Отже, це його переклад, дуже, дуже добрий, але в окремих моментах йде також із нотами розуміння. Отже, переклад оця Івана Хоменка є, значить, інакший. «О Боже, відплати
«О Боже, відплати, Господи! О Боже, відплати! Явися у сяйві!» Він перекладає це вже у... перекладає вже через наказовий спосіб і пов'язується із дійством «відплатити». Отже, віддати те, що людина заробила. То вже, звичайно, це вже набагато легше звучить у цій конотації, ніж помститися. Отже, маємо питання відразу до вас. А чи можна роз'яснити Бог помсти в контексті даного псалма військового російського вторгнення в Україну? Від Андрія Маєвця. Отже, принцип повернення чи добра, чи зла, як у випадку 94-го псалма, як і попередніх текстів і наступних текстів Святого Письма, залишається незмінним. Отже, той, хто із агресією, із злочинністю, із справедливістю, тим більше з вбивствами, гвалтуваннями, більше того, під апелюванням до імені Божого, чинить це, накликає на себе незворотню отримання незворотньої відплати. Цей принцип абсолютно, я говорю з точки зору перспективи духовних біблійних текстів, абсолютно присутній, то не тішачись тим, що людина нагромаджує, чи ціле суспільство, чи церква нагромаджує на свою голову і голову цілого середовища, в якому вони живуть, у цю Божу справедливість, але є цей факт. Ця війна хоч апелює до високих матерій і якихось цінностей і чеснот, насправді є злочинна і абсолютно не забариться, і наслідки через ту духовну прірву у фізичному житті, у суспільному, соціальному житті будуть фатальні. Отже, ми дуже часто чуємо з боку Російської православної церкви благословіння російського війська. І усіляке виправдання і легітимізацію, в тому числі релігійну, православну, так, легітимізацію цієї війни. А що нам, як нам реагувати на це? На чиєму попросту? Це не абсолютно, мені це виглядає як велика маніпуляція насправді. Тому що щось неправильне є в тому, аби благословляти людей, які вторглися. Вже не говорячи про те, що багато з них вчиняють просто військові злочини. Так? І не йдеться тільки про війну між арміями. Так? Але що нам, християнам, як нам реагувати на вислови, в тому числі християнських чи православних ієрархів з російського боку, коли вони виправдовують і благословляють російське військо, у цій конкретній війні, як нам бути з цим? Я 3,5 роки служив як капелан у військовому госпіталі чи в військових медичних закладах. І мушу одразу якби навести таке уточнення. Чин благословення військовиків і благословення на війну в конкретному випадку, це далеко не завжди тотожні речі. Отже, молитва за воїна, молитва за того, хто воїна, який йде на війну в далеку дорогу, отже, включає оці моменти, аспекти, наголошує моменти моральності, безпосередньої сфери відповідальності військових, щоб
обстоювати справедливість, відстоювати, отже, і захищати, властиво, тим, до кого вони покликані, то вони є оборонцями, не загарбниками, не ті, які йдуть на грабунок, не, їхнє завдання не є збільшення бюджету, служіння кон'юнктури політичній, але присяга, як і в цивільному, врешті їхньому, і в цивільній присязі звучить, на служіння народу. Це дуже добра відповідність. Вже духовні релігійні тексти про це виразно говорять. У часи, чим відрізняється теперішня доктрина військова, яка насправді в корені є абсолютно біблійно-юдейсько-християнською, я би сказав. Воїни присягають на вірність народу. Це означає, що у встановлених межах, в тому числі, обороні перед різними інтервенціями. У часи, наприклад, життя Ісуса Христа, ці речі, коли говорити про експансію Римської, Великої Римської імперії, носили цілком інший характер. Присяга на вірність звучала Римському сенату, владу від якого узурпував фактично той диктатор Перпетус, вони вимушено віддали людині, яка розпоряджалася легіонами, повноту влади розпорядження армією. Армія на той час виконувала так само і поліцейські обов'язки. І служити, бути вірним імператору означало приносити чим більше доходу, отримувати, завойовувати нові території, поневолювати народи, де в результаті, зокрема, і маленька батьківщина Христа, матерна територія юдаїзму, стала жертвою у 63-му році ще до народження Христа. Тобто це вся експансія на схід. І Богу дякувати, що цей баланс у теперішньому, навіть секулярному світі, вийшов фактично на, я би так сказав, біблійні мірки. На жаль, не всюди. На жаль, ми є свідками того, що відбувається інструменталізація церкви, імені Господнього, молитви, апелювання до цього ж Слова Божого, до таїнств Господніх, із тим, щоб оправдати у цю експансію новітнього імператора. Недаремно, отже, оця термінологія про перший, другий і третій Рим довший час звучала у наративі російського світу. Що можна відповісти, коли російські солдати вважають, що Бог на їхньому боці? Я не говорю про, скажімо, кадирівців або інших, в яких є інший, так, інший Бог, яким розказують, що в 135-му аяті якоїсь сури написано: «Ідіть і вбивайте християн», а в цій сурі тільки 134 аяти. Так, це ну, загальновідомі такі речі, ну, якими вже десятки років промивають мізки ну, багатьом, якби, менш освіченим терористом. Так? Ну, є такі факти. Що нам, як нам думати, і що можна було би говорити російським солдатам, які абсолютно заглиблені в православ'я, і вже є цар, є православна церква, вона сказала: «За нас Бог». Ми бачимо ці посили на ну, дуже багатьох приватних сайтах, в приватних групах, на їхніх сайтах. Як нам реагувати на це? Пане Юрій, дозвольте, я у рамках відповіді згадаю одну історію із мого пасторального досвіду. У свій час, навчаючись у докторантурі у Австрії, вже будучи дияконом, я мав
дуже такий глибокий, повчальний досвід служіння у пенітенціарному закладі, у тюрмі. Де основні, скажімо так, моя громада складалася переважно із вихідців пострадянських республік, які в абсолютній більшості були вже приналежні до православних конфесій, православних церков помісних. Куди часто приходили, почувши, я вперше там фактично почав розмовляти на російській мові відверто. Тобто, звичайно, я читаю, розумію все, але я в такому великому об'ємі ніколи не говорив по-російськи до того часу. І... які повністю там, скоріш за все, в наколках з церквами, хрестами там і так далі, вони ж дуже православні. Абсолютно. Отже, питання до кримінального світу, до понять, які виробилися у тій радянській, пострадянському кримінальному світі, абсолютно всі пов'язані із церквою, із зловживанням цим всім. Тобто це ще окрема тема, але я зустрівся із таким феноменом, як пояснення, донесення людям істини і правди у ситуаціях, де вони відверто неправі, де вони кривлять душею, але роблять вигляд, що нічого не відбувається. Був один вихідець із, скажімо так, на загал Кавказької республіки, майстер спорту, рукопашник, фізично розвинутий молодий чоловік, який можна сказати, був конфесійно заангажований, він приходив до церкви, він з ним цікаво було порозмовляти, він кликав на духовну розмову, і він був несправедливо засуджений. Тобто на той час ще тривало слідство. Сталося так, що він війшов у конфлікт із представниками мусульманського світу, кількома молодими людьми, які, користуючись тим, що їх було там більша кількість, там двоє чи четверо, десь напали на нього, і коли він фізично оборонився і навіть почав наступати, хтось з них витягнув ножа, і це його остаточно якби вивело з себе, і він, отже, впав у таку велику лють, що вихопив цей ніж, і там дійшло до ножових поранень, де ніби, мені здається, ніхто не загинув, але були скажімо так, тяжкі наслідки. І отже, коли правоохоронці, їм вдалося арештувати всіх, проти цього одного православного свідчать тих кілька представників ісламського світу. І вони, очевидно, почали обстоювати свого товариша і сказали, що це цей православний кавказець напав на них і завдав їм тих фізичних поранень ножових. Аж на очність, це війшло в справу, і їм грузила вища міра покарання, там звучить до 25 років позбавлення волі. Багато в всякому випадку, тобто 10 років не менше. І десь він почав вимагати очної ставки, на що прокуратура дала дозвіл, і він признався мені, це ніби приватна справа була, тобто він розповідав такі дружні розмови, це не сповідь, я тоді сповіді взагалі не слухаю, був діякон. Він сказав: ти віриш в Аллаха? Він каже: так. Ти віриш в Аллаха чи в свиню? Тобто для мусульманина це так сказати, це є кричуща просто виклик зразу. І він не міг зрозуміти, що ти хочеш. Якщо ти віриш в Аллаха, як ти можеш брехати? Ти ж знаєш, що це чорне насправді є білим, а біле чорним. І треба дати належне, що цей момент був дуже ефективним кроком. Всі спочатку один, а потім і наступні змінили свої покази. Чим закінчилось, я не знаю, бо це якраз було на закінченні, коли я виїжджав уже із Австрії. І я вражений був,
справді тим, що через прості, неманіпуляційні, якісь нериторичні, риторичні, конструктивні, якісь там, знаєте, описи, вдалося справді достукатися до серця. Звичайно, що навіть апелюючи до фотографій, до відео, які там знаходять в телефонах, які свідчать про насилля, фотографії тіл понівечених, розстріляних чи в звірячий спосіб, тобто справді масакрованих, і вони можуть викликати там заперечення про закиди про те, що це хто інсценовано лише штучно і так далі. Тобто я це цей час видно питають людей на вулиці, які там зразу говорять, ну це ж видно, що це положення тіл там неприродні і так далі, всі стають страшними криміналістами і так далі. Це також можливо. Але думаю, в такий сердечний спосіб, чим більше пропаганди, тим менше доступу до якогось такого живого контакту, тим більше ці от можливість задурення, маніпуляції і так далі. Розмовляти з російськими солдатами, ну, тобто, коли вони сидять в себе в якійсь там батареї, в дивізіоні артилерійському, і вести діалог через рацію є важко. Думаю, поки буде боєкомплект повний буде, аргументи не будуть сприйматися. Коли боєкомплект закінчиться, то скоріше буде визнання істини. Така вже людська природа є, про яку я також врешті хотів сьогодні поспілкуватися. Отже, погляд Святого Письма на причину ворожнечі в людстві. Отже, тобто воно звучить, може, часто дуже теоретично віддалено, але ну, це дуже текст, який насправді глибокий є, і який... Я людина віруюча, але людина також критична. І мушу щиро визнати, що чим більше я вивчаю і читаю Святе Письмо, тим більше переконуюся в тому, що це не проста книга. Це не книга, яка просто написана і завдячує свій зміст людському генію, там, енним перевіркам, якимось компіляціям і так далі. Якщо немає інших питань. Так. Розповідь Святого Письма, яка, на перший погляд, дуже мало має до спільного і до діла із темою, яку ми обговорюємо. Війна, справедливість, покарання чи відплата, штраф. Мені сам так здається вивести. Отак, коли підійти із точки зору біблійного богослов'я, біблійної екзегези, отже, ми маємо третю главу книги «Буття», яка містить у собі, якщо зробити, справді заглибитися і зробити... старатися зробити глибокий аналіз, розкаже дуже багато. Це справді такий цілий великий імпульс із правд, віри, які з нитками тягнутимуться через ціле Святе Письмо до Нового Завіту, до Останньої Книги. Нового Завіту, а врешті у історію церкви і врешті у нашу з вами історію. Розповідь, без сумніву, відома, вона надзвичайно така образно-метафорична. Йдеться про спокушування і падіння. Власне, перше гріхопадіння у раю. Перші дві глави говорять про людину, яка поставлена вже включена у динаміку розвитку від мертвої матерії до світу, який наповнений є простішими і складними живими організмами. Отже, є маса різних деталей, і лише скажу, що Господь творить матерію, яка є оця тогува Богу, в якій відсутня повністю якась порядок, структура, це суцільний хаос. І лише під дією Духа Божого починається властиво цей розвиток.
матерія без зовнішніх чинників справді існує в стані хаосу і безладу. Тобто в термодинаміці це явище ентропії є абсолютним таким паралелізмом до того, що в категоріях Святого Письма говориться у тексті першої, другої книги. Людина називається Адам. Для нас Адам сприймається як власне ім'я. Як Петро, Юрій, Андрій і так далі. Адам натомість хоч і є власне ім'ям, але у першому випадку особливо має важливе значення, що воно є, вказує на етимологію, звідки воно взялося. Петрос, не думаю, що мої батьки задумувалися, що воно насправді дуже значить, і вони назвали мене просто в честь діда. Діда, в свою чергу, також в честь там ще когось. Пан Юрій, Георгос, землероб, ну, можливо, були аналогії. Адам, насправді, це той, хто походить із Адама, із землі. Це є землянин. Ми в своїй основі, тобто хоч з одного боку здавалося, ми є вінцем творіння, Господь дає дуже великі повноваження нам, ми маємо підтримувати все це досконалість, всю цю гармонію із ним, між собою і по відношенню до землі. Отже, можна справді подумати, що ми є просто супергерої. Ні. Святе Письмо, у категоріях Святого Письма людина названа Адамом. Якщо дослівно перекласти, землянин. Незважаючи від того, що ми є справді наближені до Творця в образі і в подобі, ми в своїй суті мусимо пам'ятати, що ми є взяті і нерозривно пов'язані із тим матеріальним світом, ми є землянами. Не в значенні, що є там ще, крім нас, якісь там марсіани, вихідці з місяця, лунатики якісь так далі, але ми є безпосередньо пов'язані. І якщо нас розібрати на атоми, наші молекули, там білки на амінокислоти на атоми розкласти, ми нічим іншим не є, як просто унікальною внутрішньою атомарною, відтак молекулярною структурою вуглецю, азоту, кисню, водню і інших там мікроелементів. Ми є нічим іншим, як прах, як земляна матерія. Отже, спочатку є повна гармонія, яку ми можемо порівняти до стосунків таких абсолютно ідеалістичних у нашому контексті. Скажімо, візьмемо свіжо закоханих, де абсолютна ідилія, абсолютна гармонія. У пасторальному житті ця передподружня наука заключається в тому, щоб вказати і заставити людей дивитися один на одного у цей момент, якщо вони там доходять до шлюбу, саме не через рожеві окуляри, а через призму критичності. Бо таке емоційне повністю захоплення і віддання, яке робить сліпим і глухим по відношенню до негативних сторін особливо, буде мати знову ж таки фатальні наслідки. Тобто на це я відходжу. Але оцей ідеальний стан людства в зв'язку із Творцем. І тут з'являється вже оця третя глава, де появляється дивне створіння змій. Представник плазунів, який розмовляє чомусь, який хитрий, який веде діалог із жінкою. І врешті спонукає її до того, що вона що визнає заборону споживати один із плодів у цьому стані блаженства, все-таки робить це. А відтак і Адам, отже, ціле людство піддається під нашіптування. Коли ми подивимося на цей діалог, чи справді Господь Бог велів вам не їсти ні з якого дерева, що в саді. Поєднуючи із характеристикою, атрибутом на хитрий, очевидно, ми маємо пряму вказівку на те, що це є маніпуляція. Це такий гібридний метод ведення розмови. Отже, я оце, поки ви
говорили, я прочитав повністю. І знаєте, з перспективи теперішньої інформаційної кампанії навколо війни, загалом кампанії, бо я дуже багато дивлюся і російського телевізора, і постійно вислідковую, що там говориться. Це ж перший акт насправді пропаганди. Це перший акт з другого боку. Чи справді Господь Бог волів вам не їсти? Це таке розхитування. Тобто істина, це вже не цілком так. А тут, як це? Не все так однозначно. Так? І абсолютно, пане Юрію. Перша пропаганда і маніпуляція. Абсолютно. Гібридна інформаційний наступ ми маємо насправді вже у одному із фундаментальних текстів Святого Письма, де йдеться про відсотки правди і брехні. Отже, я не знаю, як можна оцінити ці вислови там у відсотках, але там, наприклад, 80 і 20, тим не менше, в результаті може дати смертельну гримучу суміш. І тобто і паралелі до цього тексту, тобто це тільки початок, який тягнеться відтак у цілому Старому Завіті, а відтак і в житті Ісуса Христа, початок його євангельської проповіді, де ми бачимо абсолютно ту саму, той самий спосіб мислення, висловлення і дії зла, диявола, який цитує навіть Святе Письмо, але робить це не для того, щоб справді до його автентичного завдання, але для того, щоб зманіпулювати і звести на манівець. І це, я думаю, особливо мусить серйозно бути переглянуте у рамках навіть теперішньої цієї військової кампанії, де ім'я Господнє, Слово Боже, навіть цитати Святого Письма, цитати Ісуса Христа про того, хто віддасть душу свою, не віддасть, покладе душу свою, тобто віддасть, це вже інтерпретація когось іншого, тобто це звучить як доктрина для теперішніх дій. Отже, і коли слідувати цьому діалогу, в результаті ми бачимо, що ціль його є порушити оцей ідеалістичний стан. Отже, молода подружня пара, яка абсолютно без якихось у стані тої закоханості, абсолютній довірі одній до другого, один до другої живуть. І враз з'являється хтось третій, який починає сіяти підозру про зраду, про нечесність. І результатом цього стає оця рана. Зранити оце чисте, невинне кохання – це великий біль. На жаль, в тому ж пасторальному житті доводиться ковтати дуже часто гіркі таблетки, коли бачиш, що і стосунки будуються надмірно на таких емоційних, на емоційному прив'язанні, не на насправді всесторонньому прив'язанні, яке не готове до такої критичності, де перша ж спокуса, перший ж бар'єр стане каменем спотикання. І наслідком того є розлучення, тобто коли вже з'являються діти, це все стають все атрибути, які дуже ускладнюють і стають болючими. Щось подібне відбувається тут. Абсолютна гармонія між чоловіком і жінкою, і творцем, і навколишнім середовищем через те, що з'являється оця інформаційна маніпуляція, рушиться, з'являється недовіра. Людина хоче стати, думає вже в якихось категоріях конкурентності, не просто буття у радості, у спокої одне біля другого. Я, наприклад, я багатодітний батько. Так? Коли біля мене моя сім'я, коли біля мене мої діти, які, на жаль, зараз не є тут, за кордоном, вимушено. Це не природньо, що я би відчував якусь конкуренцію чи заздрість до своїх дітей, чи до своєї дружини. Це може бути, але це хворобливий стан. Але щось подібне, тобто мені навпаки, чим довше ми будемо, і це не набридає. Я ніколи ще, принаймні, в своєму житті
мені не набридло бути із дітьми. Може, я замало буваю з дітьми, але такого не було. Ну, може, хочеться щось десь там піти, інше зробити, але щоб набриднути, ні, це неможливо. Але це відбувається, властиво, внаслідок цих маніпуляційних висловлювань. Ну, з іншого боку, як ми би оцінили, з точки зору наших читачів 21 століття, ну, а як це так, змій говорить, змій повзає, він там не із землі і так далі. Наскільки що, це якийсь такий міфологічний, легендарний текст, який ну, має, очевидно, свою цінність з точки зору історіографії, там, історії літератури і тому подібне, але цей текст має дуже... Якраз ти зараз цей текст на реалії війни, ну, який насправді багато чого висвітлюють. Так, але тут ще один властивий... Тобто, ще один богословський момент, який, я думаю, багато що пояснює. Оцей змій, який в давньоєврейській звучить на хаш, і специфіка цієї мови є, що фактично мають якісь звуки, приголосні і часто і голосні, можуть означати так само і дієслово. Щось подібне, як часто відбувається в англійській мові, так? Mm-hmm. Якщо подивитися на хаш, як дієслово, воно може означати і дієслово, тоді ми бачимо цікаве значення, а саме іменник змій, а дієслово наступне. Чарувати, ворожити, звертатись до медіумів, навіть пересувати хмарами. Отже, фактично, ну, ми можна багато дискутувати і говорити, можливо, варто зробити навіть питання щодо таких езотеричних практик, зокрема у сучасному суспільстві. Чи вони щось досягають, чи це тільки маніпуляції і тому подібне. Я розмовляв з одним поліцейським, коли звертався до місцевого медіума, назвемо Гаврила. Було дуже цікаво, так? Ну, але це не в рамках сьогоднішньої розмови. Ви знаєте, весь інтернет вже прошумів. Але це вже кілька років ми знаємо про це, і місце, скажімо, Шуйгу в цьому є ну, дуже велике. Про всі ці окультні всякі практики, які навколо Путіна, наприклад, є. Це ж виявляється, це багатомільярдна індустрія в Російській Федерації. Так, коли якесь там одне з цими шаманами, тобто це на повному силі це люди, які платять по кілька мільйонів за якийсь ритуал для кількох високопосадовців. І це відбувається роками і роками. І є ціла індустрія навколо цього в Росії і в владній верхівці. І це все, тобто є книжки, наприклад, присвячені цьому. Ніхто цього не заперечує. Ми час від часу чуємо ці жартики, що там Шойгу десь когось возив, там Путіна, ще когось. Чоловік якийсь жахливо, просто страхітливо боїться смерті, ну фізичної своєї смерті, так і тому що його історичний шлях ще не закінчився, він ще не попрацював до кінця. Та, але це, ну, це те, що ви зараз цитуєте, воно, те, що ви показуєте, насправді має місце бути буквальному вигляді. Ми можемо згадати ну, нацистів з їхніми цими анонерби і всіми іншими цими культовими штуками, так, з символами, там, які мали далекосяжні значення там, і так далі, і всю цю мішуру. І з іншого боку, все це накладається на це дике російське православ'я. І оце все забавки, якими зараз займається російська верховна еліта. Так. Чому я кажу, що текст Святого Письма, як людина віруюча, але критична, він заставляє, якщо зануритися у специфіку і систематизувати його, він показує справді дуже багато аспектів і аналітичних речей, які одразу навіть не видимі є. Але які показують, власне, мають дуже багато паралелей із сучасністю,
І у даному випадку цей нахаж ворожити, чарувати, звертатись до медіумів мають насправді це саме, про що ви тільки що сказали, пане Юрій. Отже, у кожному з випадків із тих тоталітарних режимів, таким, якби в лапках назвати природнім бажанням представників тої політичної еліти, було проникнути у сферу, яка би гарантувала їм благоустрій, успіх, оцей гайль сам у собі, це термін, який означає фактично спасіння, добробут, отже, успіх, оце все, що я перераховую, тобто його однозначно важко і перекласти, але з одним але дуже таким жирним наголошеним і знаком оклику. Він націлює цей езотеричний акт звернення, тобто нехай він там пов'язаний з якимись містичними культами, молитвами, обрядами і тому подібне, але він обіцює завжди проникнення у цю сферу, яка є вища, яка походить і наближена десь у вищому світі, метафізичному, поза нашому природничому світі. Однак це ніби так традиційно сфера творця, так? Але що цікаво, вони до самого творця у його об'явленні, у його заповідях, у його волі, вони не за рахунок цього хочуть туди проникнути, а завдяки якимось фокусам, якимось властиво там. І абсолютно це саме відбувається, і це лежить в основі розуміння і даного тексту. Там, де панує повна гармонія, панує повне порозуміння на всіх векторах із творцем у людстві всередині, по відношенню до навколишнього середовища, і все істина, і вона є, здавалося би, проста і зрозуміла. Натомість сила зла, її бажанням є властиво зруйнувати це все, і вона це робить завдяки тій маніпуляції. Вона обіцює, ви станете такі, як Бог. І ви станете вічні так само. А він, значить, що це означає? Що Бог нас обманював? Це ж як? Вони з лиця в лице. Це характеристика такого тісного, тої гармонійного співжиття із творцем. Тобто все рушиться. Страшна недовіра, зрада. У подружньому житті зрада є страшним ударом десь під серце, яке дуже важко потім піддати, якщо взагалі можливо, потім оправитися після цього. Тобто, на жаль, стосунки, які попередньо, ніколи би не подумав, що так можуть десь там завершити, зійти на нівець, отже, можуть зруйнувати через якісь, отже, оправдані чи неоправдані підозри у зраді, і потім це навернути справді дуже важко є, якщо взагалі можливо. Людина, яка має підтримувати порядок і оце добро, досконалість у цьому світі, сама міняється, і відповідно стосунок між людьми міняється. Міняється і зовнішнє середовище, в якому людина живе. Людина може бути адміністратором і добрим, би сказати, і лісником, і вести добре сільське господарство, може навпаки залишити після себе пустелю, отравлені води, випалені трави, вбиті, знищені рослинність, тваринність і так далі. Тобто, і це Святе Письмо говорить, що наслідком дії зла і піддання під цю маніпуляцію, оцей гібридна отака маніпуляція, яка маніпулює правдою, наслідки є фатальні. З'являється оце ворожнеча. Власне, в контексті цього уривку ми чуємо, де, значить, обіцянка увійти у стан блаженства, але за рахунок якихось таких дивних речей, які тільки обіцюють щось досягнути, а насправді такими не є. Ми чуємо вперше про ворожнечу, де врешті міняється все. Одним із таких особливих, тобто, що дуже часто питання стоїть до біблістів, зокрема, що ці люди, Мікеланджело неправильно намалював їх, отже, вони покриті вже мають бути шкірою на своїх області геніталій. Отже, шкіра як продукт тваринництва, де, очевидно,
І наступна розповідь говорить про вирощування тварин, отже, заняття тваринництвом, очевидно, із наміром споживати м'ясо. Отже, людина на певному етапі стає м'ясогідною, де повністю міняється її дієтарний план внаслідок якоїсь пережитої великої катастрофи. Вона сама міняється, і середовище стає вороже до неї. Вона інакше виживає. Отже, цей текст, який, тобто результат цього всього тягнеться, потім запускає цілу динаміку, яка з точки зору антропологічної перспективи є, на жаль, тою динамікою падіння, ворожнечі, відчуження, поділів між собою. А з точки зору творця є намаганням збудувати з цього історію спасіння. Тобто, що все-таки якось повернути це колесо-маховик, який таким вектором на низ летить назад. Отже, так-так. Я би дуже хотів з вами якось поговорити про цю зраду, зрадоньку, яку зараз, яка знову піднімає голови в, ну, в Україні, в українському просторі, де тут є маніпуляція. Навіть не в тому справа, де тут є маніпуляція, але що ми з Біблії могли би витягнути. Але просто оскільки наш час закінчується поволі, отже, в мене питання, а що нам робити і як нам бути з милосердям? А що нам робити з... чи примир... чи... де нам знайти милосердя і чи потрібно його в собі знаходити до російських загарбників, до нашого супротивника, до нашого ворога? І чи можливе спасіння? Чи можливе наше спасіння від цього гніву, яким ми, ну, більшість з нас є опановані зараз? І чи можливе примирення або спасіння їхнє? Чи можна зараз до них після цих звірств ставитися як до рівних собі і як до людей? Я думаю, що все є можливо, але все дуже непросто. Отже, ця духовна боротьба, так само ми, я говорю знову ж таки, залишаючись у категоріях християнських, категоріях віри, з точки зору Святого Письма і традиції, вчення церковного. Духовна боротьба ми часто, може, сприймаємо якось так доволі той вислів, як якась лірика, якесь таке просто нульове поняття. Ну, духовна боротьба, значить, там Отче наш, Богородице Діво, літургія в галицьких традиціях і все. Ні. Духовна боротьба має пряму аналогію із нашим фізичним, професійним, суспільним життям. Там, де ми докладаємося, щоб досягнути чогось у побуті, що не раз не вдається, що дуже прикрує, де треба справді великі зусиль докласти, щоб досягнути якогось результату позитивного через неодноразові невдачі і втрати навіть часом. Це саме стосується духовного життя. Це річ, яка війна, яка зараз триває, це вже така дуже прогресуюча стадія хвороби у категоріях Святого Письма, яка прогресує. Тобто це така пухлина. І вести цю боротьбу – це шукати засоби, так само, щоб зупинити такий жахливий ріст тої онкології. Отже, оті цитостатики, які використовуються в академічній медицині, це засіб, який, ну, дуже так вбиває, може вбити ціле тіло. Але є шанс на те, що все-таки, що хтось залишиться живий. Це саме війна зараз, вона з точки зору духовності. Це річ, яка також мусить провадитися розумно. Я дуже добре зрозумів і розумію, що дякую за це питання, пане Юрій, бо спілкуючись із військовими, з якими багато мають до діла, часто зустрічаюся з людьми глибоко духовними і віруючими, які моляться там, ну, я не знаю, чи щодень, але часто вервичку навіть. Тобто, що видно, що людина має розуміння абсолютно не таких пересічних, поверхових категорій християнських. Часом, отже, я в одного випадку мушу визнати такий вражений, що
І коли я сказав, що моліться за загиблих ворогів, то була відверта така щира реакція, як? Ви що, за кого? За орків? Молиться? Ні, та хай всі вони згорять і загинуть. Вести війну у духовному християнському розумінні ми не можемо на основі просто ненависті. Просто того, щоб поставити завдання знищити, принизити, знищити максимально все, що належить до їхнього світу, це неправильно. Наша війна – це є захист нас. Тобто, з іншого боку, це ті, що навпроти нас стоять, це також образ і подоба Божа, яка, на жаль, дуже і дуже затьмарена, зманіпульована, яка обріхана, яку заставили. Ми оправдано застосовуємо всі засоби, щоб зупинити цей наступ, включно із збройними озброєнням і фізичною силою. Однак у тому всьому нашим, з точки зору християнства, ідеальним стосунком мало би бути при можливості, як є можливість в полоні. Це значить, ми зобов'язані зберегти життя, ми маємо старатися не наносити навмисно приниження. Найбільше приниження буде не коли ми там вчинити якийсь акт якоїсь там аморальності, в побуті принизити і так далі, а коли показати навпаки шляхетність. Навіть людині, яка відверто дика є, яка звикла до як звірина десь там до якихось там кінжалів і нічого іншого не бачено, де вона, бачачи братерство, єдність, благоустрій, і це справді оця шляхетність, вони вражаються, я знаю про це. Вони самі розгублені робляться. Отже, маємо останнє питання, яке я хотів би задати. Знову в Андрію мається. Це велика трагедія і жах, коли церква ретранслює пропаганду в оболонці християнства. Зараз в оболонці християнства від імені православ'я множиться зло і злочинні дії. Якщо церква бере участь у викривленні сенсів, коли правда і праведне діло є методологією пропаганди, чи може така церква вважатися церквою? Отже, чи може церква з маленької букви вважатися церквою з великої букви? Я думаю, що це дуже важливе питання, тому що після не втомлююся нагадувати нашій публіці і час від часу апелювати до цього. Якщо ви всі пригадуєте перше звернення президента Росії Путіна при початку війни, це було абсолютно це нагромадження найрізноманітніших метаісторичних і буквально метафізичних речей, що вони мають право, що вони насправді захищаються, що вони відстоюють там спадок Київської Русі і так далі, і так далі, і так далі. Там не було нічого про територіальні претензії, там не було нічого, там була практично чиста метафізика. І тому, оскільки ми маємо російську агресію, ми маємо головного речника цієї агресії Путіна, ми мусимо звертати увагу на те, що це де-факто війна з величезним метафізичним фльором, чи з величезною метафізичною такою обкладинкою, оболонкою. Очевидно, багато людей з іншого боку вірять у найрізноманітніші метафізичні штукенці. Отже, церква і церква. Прошу, ваше ставлення до офіцерів цієї церкви. Так, ні, це гірка, це насправді гірка, дуже правда, тут не весела, це плачевний стан, який характеризує нас, ціле людство і, ну, зокрема, в даному контексті цю еклезіологічну спільноту, яка, ну, в силу
розвитку історичних подій настільки стала зманіпульована і інструменталізована органами держбезпеки, і це не тільки в Радянському Союзі, не тільки в теперішній Росії, а лише і до революції, де початки, такі маленькі дзвоники, лежали вже у тій візантійській історії, в рамках Візантійської імперії, де церква була якби таким паралельною структурою, яка доповнювала державну, де постійно, звичайно, що і на Заході абсолютно Римо-католицька церква абсолютно не завжди була позбавлена чи стояла осторонь, чи взагалі протистояла якимось злочинним режимам. Тобто це ми бачили і в Австро-Угорській імперії, де церква була інструменталізована, і в часі, наприклад, Першої світової війни капелани римо-католицькі закликали «Der Feind muss sterben», ворог має померти, і так офіцери гнали солдатів, там, наприклад, проти таких же ж католиків-християн-італійців, на боці яких стояли також капелани, казали ті самі слова. Тобто це є глибокий стан з точки зору якби християнства, духовності. Він не обмежений є виключно в таких основних своїх таких рамках лише до Росії і теперішньої війни. Він в більшій чи меншій мірі притаманний десь взагалі людській історії і, на жаль, проявлявся в церковній історії. І дуже на великий жаль зараз утримав той страшний, потворний, жахливий вигляд і форму того співзлиття російської верхівки, принаймні, у формі правлячого синоду, патріарха і служб силових структур у Російській Федерації. Тобто, тим не менше, і та сама російська церква, і церква Білорусії є також одиниці, ну, якщо говорити про єпископів, є одиниці, коли говорити про священство, монашество, мабуть, в більшій мірі, які дуже часто, ну, можливо, не мають, які не поділяють того способу думання, але які мовчать. Я дуже добре пам'ятаю, коли були ці події в Білорусі, один із єпископів, на жаль, не пригадую в тій хвилі його імені і його єпархії, в якій він служить, але він виразно виступив десь в такому майже в приватному закритому церковному контексті проти злочинних дій і маніпуляцій попереднього, ну, до того, що чинного президента Лукашенка. Тобто це так само церква і мученики є. На жаль, вони в меншості, на жаль, вони загнані в закутки, в катакомби. Але робити категоричні висновки, щоб сказати, повністю церква є, стає маленькою церквою, ми не можемо. Однак такий існуючий стан справ є неможливий. Церква, їхня церква мусить пройти внутрішню духовну люстрацію і переродження. Без цього стосунки екуменічні, діалог, справді розмова і якась спільність і майбутнє є неможливі просто. Тобто я надіюсь все-таки, що десь з Божою поміччю десь наш народ справді прийде до цього розуміння, що ми насамперед маємо бути, якщо ми апелюємо і декларуємо, що ми є християни, що ми маємо набагато більше християнськіше поводитися. Бо до останніх днів нашого суспільства справедливість, ефективність, соціальна справедливість були речами, які були дуже часто відсутні в нашому домі. Згадаємо навіть в контексті у світлі зараз перемоги нашої команди на Євробаченні. Згадаємо, скільки бруду, маніпуляцій і різних підстав ми стали свідками всі в переддень війни фактично. Тобто ми недалеко втекли насправді. Тобто якщо прийде так само сила і почне оце маніпулювати і тому подібне, ну ми не пішли, Богу дякувати. Але це все є у нас. І ми стоїмо так само по кісточки у болоті, яке мусимо вичистити, вимити, і тоді можемо справді категоричніше, можливо, судити, але почнімо з себе. Отже, хай буде так.
Дякую вам.